Шеф-кухар вінницького ресторану Андрій Степанов вчить дітей готувати бургер. Сьогодні будемо готувати бургер. Він складається у нас котлети телячої, сиру, цибулі, огірків, салату айсберг і помідори. Розповідає, з дітьми з синдромом Дауна працює не вперше. Вони щирість, вони відкриті, вони захоплюються, вони це все роблять щиро, вони вкладають душу. 15-річний Назарій Владюк каже, любить готувати. Додає, хотів би спробувати себе і в інших професіях. Хочу бути офіціантом. Назарій та ще 34 дитини – учасники соціального проєкту під назвою «Sun.pro.ua» – «Сонячні професії». Зініціювала такий громадська організація «Вінниця Даун-синдром». Її очільниця Марина Григорцева каже, у такий спосіб хочуть залучити до співпраці потенційних роботодавців. Ми хочемо показати, що діти можуть отримати дальніше образування і приміняти себе професії, які йому цікаві, які у нього отримують. Про це треба говорити. Це таке проблема, тому що діти підростають там 16, 17, 18 років, їм треба реалізовуватися. Для учасників соціального проєкту майстер-класи проведуть, зокрема, ресторатори, художники, актори, блогери, співаки та танцюристи. Долучилися до проєкту і українська оперна співачка Олена Гребенюк. Мені дуже сподобалося, що дітки всі такі розвинуті, щедрі, люблячі. Вони причудові. Мені дуже подобається, що вони соціалізують дітей, що вони дають можливість їм щось робити для того, щоб жити далі. Першого дня проєкту, окрім професії кухаря, дітям презентували професію бармена. Підприємець Артем Терес розвиває мережу кав'ярень з 2015 року. Каже, готовий ділитися досвідом і брати на роботу людей з синдромом Дауна. Це потрібно підтримувати, їх потрібно долучати до праці. Я б залюбки взяв би там одну там чи дві дитини і з ними попрацював, сказав, що це цікаво. Цей проєкт є своєрідним випробуванням для всіх учасників, говорить Тетяна Гнатик. Вона – мама 16-річної Марії Гнатик. З однієї сторони ми випробуємо дітей, чи вони зможуть, чи вони потягнуть, чи їм сподобається найрізноманітніші професії. А з іншої сторони ми спробуємо, як то кажуть, прокачати мозок потенційних роботодавців і все ж таки промоніторити, зможуть вони, готові вони, і що для того потрібно нам зробити, щоб вони могли брати на роботу людей з синдромом. Проєкт триватиме півтора місяця, каже організаторка Марина Григорцева. Кожні майстер-класи фотографуватимуть. Світлини вінничанам презентують 10 грудня під час фотовиставки, а 18 грудня підіб'ють підсумки проєкту. Наталя Колодій, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.